На каналі «Житомир» підбиваємо інформаційні підсумки дня. Мої вітання. П'ятниця, 14 липня, і деякі теми випуску є такими. Майже 360 мільйонів гривень використають на будівництво, реконструкцію та ремонт доріг цього року в області. У Житомирі розпочався пілотний проект з оцінки рівня надання послуг лікарями. Лікувальні заклади безкоштовно отримали затребувані медичні препарати. мільйонів гривень зможе отримати Житомирська область від перевиконання збору митних платежів у 2017 році. Ця сума передбачена на будівництво, реконструкцію та ремонт майже 500 кілометрів автомобільних доріг у рамках експерименту з фінансового забезпечення реалізації заходів з розвитку автомобільних доріг загального користування. Комітет з питань бюджету Верховної Ради України погодив 12 липня перелік доріг, які будуть відремонтовані у 2017 році. Про це повідомив голова Житомирської обласної державної адміністрації Ігор Гундич. 2017 рік – рік доріг, і тому слід докласти зусиль, аби суттєво поліпшити стан автошляхів. Тому вперше цьогоріч планують спрямувати понад 358 мільйонів гривень за рахунок перевиконання збору митних платежів на капітальний і поточний ремонт доріг в області. Контроль буде жорсткий і з подальшими експертизами якості, наголошує голова обласної державної адміністрації Ігор Гундич. На державному рівні цьогоріч запроваджуватимуть комплексний підхід і під час реалізації об'єктів Держфонду реконструкції і розвитку, і під час ремонтів доріг. До переліку доріг, які будуть відремонтовані у 2017 році, першочергово включили дороги, які ведуть до опорних шкіл, аби підвіз дітей був безпечним. Якщо створюємо сучасну утеплену із новими технологіями школу, купуємо для неї автобус, то і дороги мають бути належного рівня. Якщо беремося за справу, треба доводити її до кінця. А ось за 358 мільйонів гривень планують відремонтувати 99 проєктів дорожньої інфраструктури. Кошти на ремонт, реконструкції і будівництво доріг – це 50% суми перевиконання збору митних платежів. У Житомирі розпочався пілотний проект з оцінки рівня надання послуг лікарями. Про це повідомляє сайт Житомирської міської ради. Поставити оцінку кожному окремому лікарю тепер можуть пацієнти поліклініки номер 2, що на Майдані Польовому, та амбулаторії сімейної медицини, що на вулиці Корольова, 46. Для цього лише потрібно відправити смс з текстом оцінки на короткий номер 8668 або відсканувати QR-код. Перші півсотні мешканців міста вже проголосували. Заступник міського голови Матвій Хренов на своїй сторінці у Фейсбуку закликав житомирян долучатися до проекту та повідомив, що лікарі, які наберуть найбільше схвальних відгуків, у кінці року будуть відзначені преміями. Систему оцінку роботи лікарів планують поширити на усі комунальні медичні заклади міста. Згідно меморандума співпраці, благодійний фонд здоров'я нації передав ліки благодійній організації Український фонд благодійництва на суму майже 400 тисяч. Лікувальні заклади безкоштовно отримали певну кількість медичних препаратів, які є затребуваними. Двері складу, до якого привезли ліків на суму майже 400 тисяч гривень, не зачиняються вже другий день. Головні лікарі забирають препарати до медичних закладів. Інші представники медичної сфери не квапляться забирати безкоштовні ліки, розповідає голова правління благодійної організації Український фонд благодійництва Олеся Морозова. Ми привезли глюкозу, це такий препарат, який потрібен всім. І завжди. І коли приходиш ти в лікарні, і всі люди це знають, зразу списка глюкоза, кальцій, і пішло, тому що це для капельниць треба. Мене дуже здивували вчорашні відвідувачі, коли вони взяли тільки по 100 штук. А деякі лікарні взагалі не взяли. Фармацевтичні підприємства та аптеки на благодійній основі віддають певну кількість медичних препаратів благодійному фонду здоров'я нації. Тому термін придатності ліків невеликий – від декількох місяців до півроку. Благодійний фонд за потребами надає препарати всім обласним благодійним організаціям. На ліки є відповідні сертифікати і накладні. Їх використання чітко контролюється. Це дуже легкий контроль, тому що ми всі медичні препарати даємо по накладних. Якщо воно приходить в любу лікарню по накладних, автоматом є назначення лікаря. Зразу в назначенні лікаря дається заявка на фармсклад,
аптека фармацевтична, яка іменно при лікарні, і вона їм видається все по документам. Тому кожна ампула, кожна бутилочка, вона списується на того форуму, де потрібно. А якщо в когось є сумніви, то для цього є КРУ, для цього є наглядні органи по медицині. Благодійники кажуть, на складі ліки не затримуються довше 3 днів. На сьогоднішній момент держава забезпечена одного хворого на день на лікування, це близько до 4 гривень. Ви самі прекрасно розумієте, що ніякого шприцяни, медикаменту нічого не купиш. Тому дякуючи от таким людям, які є, вчора позвонили, сказали, приїжджайте, беріть. Що можете, беріть, використовуйте. Вже за 5 місяців співпраці Українського фонду благодійництва з Фондом здоров'я нації Житомирщина отримала медичних препаратів на суму майже 700 тисяч гривень. Олена Кучмій, Максим Возний, новини Житомирщини. Такими були деякі теми випуску. Далі говоритимемо про такі події дня. Фахівці управління служби із надзвичайних ситуацій продовжують вивчати причини та наслідки пожежі на балконі однієї з квартир 14-поверхівки. У Житомирі розпочали свою роботу школи молодого пенсіонера. Більше 430 тисяч гривень відшкодування отримують установи Житомирщини, які приймають внутрішньопереміщених осіб на проживання та лікують учасників АТО. Суми відшкодування погодили сьогодні під час засідання робочої групи в облдержадміністрації. За проживання внутрішньопереміщених осіб готель «Житомир» отримує 136 тисяч гривень, санаторій «Тетерів» – майже 119 тисяч гривень. За лікування учасників АТО та членів сімей загиблих учасників бойових дій – медичним установам області відшкодують 176,8 тисяч гривень. Також вже наступного тижня члени робочої групи переглянуть систему розрахунків за проживання переселенців у готелі «Житомир», повідомляють на офіційному сайті облдержадміністрації. Як ми повідомляли, у центрі Житомира ледве не згоріла квартира на 12-му поверсі 14-поверхового житлового будинку. Тільки завдяки оперативним діям рятувальників та застосуванню спеціальної висувної техніки пожежа не поширилася на сусідні помешкання та сходовий майданчик. І ніхто не постраждав. Фахівці управління служби із надзвичайних ситуацій продовжують вивчати причини та наслідки пожежі. Результати невтішні. То хто винен і що робити, аби не допустити подібного лиха у міських багатоповерхівках у подальшому. Далі у сюжеті. Пожежа виникла на балконі однієї із квартир 14-ти поверхівки. Найімовірніше через недопалок, кинутий із горішнього поверху. Спалахнуло побутове сміття, яким господиня помешкання, 84-річна самотня пенсіонерка, щільно захарастила усю свою житлову територію. Причина пожежі занесена ззовні, тобто вирогідніше за все з більш високого поверху потрапив недопалок на цей балкон. Балкон був захарашений сміттям, хламом, речами різними і таке інше. Те ж саме, на жаль, було і в квартирі. Тобто своєчасність дії нашого підрозділу дозволила не розповсюдитися вогню безпосередньо вже всередину квартири. В цьому випадку могли бути наслідки більш, скажімо так, серйознішими. Керівник рятувальної служби зауважує, пожежні, які оперативно прибули на виклик, діяли професійно та злагоджено. Далася в знаки наявність спеціальної техніки – висувної драбини, за допомогою якої вдалося без перешкод дістатися до осередку загоряння. В таких випадках, коли на таких поверхах відбувається пожежа, ми автоматично залучаємо цю техніку. Значить, це потужна техніка, 50-метрова драбина, як я вже сказав, і вона може працювати на висоті від 10 і до 16 поверху. Сама ж власниця постраждалої квартири Ніна Васильівна своєї вини у тому, що сталося, і що лихо у її оселі могло завдати шкоди сусідам, не бачить. Каже, її квартиру підпалили спеціально. Пожар тільки почався сьогодні, а накануні, я на лавочці сижу, мені говорить: «Ніна Васильівна, я вам предлагаю хороше діло. Вам хватит уже жить. Уважайте мене, просто жінка, 84 роки, ветеран війни, одинока. Вот, пожалуйста, просто поймите мене правильно. Я вынуждена. И бутылки какие-то, не по мойкам не хожу. Но если лежит на часы месяц, я поднимаю, коплю». Рятувальники наголошують, пожежа у квартирі однієї із житомирських висоток має стати повчальною. Як для самих мешканців квартир, де через недбалість виникають пожежі, так і для місцевих органів влади, які недостатньо докладають зусиль для оновлення пожежного парку та забезпечення доступного під'їзду до будинків. Ірина Остапчук, новини Житомирщини.
У Житомирі розпочали свою роботу школи молодого пенсіонера. Такий досвід житомиряни перейняли у вінницьких колег. Як житомирян готують до виходу на пенсію? Та чи потрібні такі школи для громадян? Детальніше в сюжеті Сергія Косюченка. Засновники школи майбутнього пенсіонера розповідають, що кожного року громадяни, які оформлюють вихід на пенсію за віком, зіштовхуються з проблемами та потребують кваліфікаційної допомоги. Саме з метою допомогти громадянам детальніше дізнатись про майбутню виплату, у Житомирі заснували школу майбутнього пенсіонера. Ми започаткували цю школу, щоб люди знали, які потрібно документи їм підправити, щоб ми за необхідності могли допомогти їм витребувати відповідні документи, щоб ми могли прорахувати розмір пенсії. Ми формуємо макет пенсійної справи, і коли прийде час, то людина без проблем прийде і оформить свою пенсію. Пан Микола зазначає, що житомирянам школа майбутнього пенсіонера потрібна, щоб бути не лише обізнаним у цій сфері, а й прослідкувати, щоб при виході на пенсію їм виплачували справді зароблені кошти. Люди, може, погано проінформовані в тому плані, що є така школа. Ось, і звичайно потрібно. А просто у нас є багато таких людей, можливо, байдуже. А що нарахують, то нарахують. Маючи стаж і маючи ту стабільну заробітну плату постійно, мені цікаво в тому плані, яку я буду мати пенсію. Лідія Павліна прийшла до цієї школи, щоб дізнатись інформацію про деталі призначення пенсії за віком. Жінка зазначає, що усі майбутні пенсіонери повинні завчасно піклуватись про свою старість. А пані Валентина вважає, що про власну пенсію українці повинні задумуватись ще з 17-річного віку. Я вважаю, що це корисно, тому що кожна людина має знати, як буде нараховуватися її пенсія. І в такі моменти, як вихід оформлена пенсія за місяць до досягнення пенсійного віку, це теж має значення для непрацюючих. Для працюючих там свої нюанси, для непрацюючих свої. Це корисно для пенсіонерів майбутніх, які мають йти на пенсію. Школа майбутнього пенсіонера потрібна для житомирян, починаючи з 17 років. Тому що людина не має права жити бабушкиною пенсією і маминою, а потрібна заробляти собі сама. Окрім Житомира, школи майбутнього пенсіонера функціонують ще й у Вінниці. Місцеві засновники зазначають, що членом такої школи може стати будь-який житомирянин, який хоче завчасно потурбуватись про свою спокійну старість. Сергій Косюченко, Юрій Киричук. Новини Житомирщини. Такими є події цього дня. Заходьте на YouTube-канал, там наші сюжети є завжди. А далі у випуску – інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі очікується хмарна погода з проясненням. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів за секунду. Температура повітря 15 липня вночі плюс 9, плюс 11 градусів, вдень плюс 20, плюс 22. 16 та 17 липня вночі плюс 11, плюс 13 градусів, вдень плюс 21, плюс 23. Атмосферний тиск 742 міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря від 42 до 94%.